В підрозділі я з 14-го року, коли сформувався батальйон міліції ще на той час. Це був добровольчий батальйон, який створювався в той період. Це початок боротьби вже новітньої України за свою незалежність, збройної боротьби. Якраз відбулись події Революції Гідності, вже на той момент був захоплений росіянами Крим. І ми, отак тамуючи подих, кожного ранку слухали новини. Таке справлялось враження, що ми котимось в прірву і втрачаємо державу. І в той час необхідні були якісь рішучі кроки, рішучі дії. І от такими діями було створення таких от батальйонів, як наш. Нам поталанило, що у нас був цілий місяць на підготовку. Чому я кажу цілий місяць? Тому що у деяких підрозділах такого часу не було. Коли ми тільки вже видвигались на схід, перший населений пункт – це місто Сватове було. Чим я був здивований, коли зайшов в райвідділ, то побачив, почув, що міліціонери говорять між собою українською мовою. Тому що у нас от у всіх був такий стереотип, якщо це Схід, якщо це Донбас, то от тільки русскоговорящі. Підрозділ знаходився на Луганщині з червня 14 по липень 15 року. Без перерву. Кремінар, Рубіжне, взяли участь в боях за Лисичанськ, займали місто Северодонецьк. Серпень 14 по липень 15 року ми вже несли службу в Станиці Луганській. Там отримали позиції, там, на жаль, загинули перші наші хлопці. До зими десь вже все стабілізувалося, вже така вибудувалась більш-менш чітка лінія розмежування. Це в денний період. Якщо це пропускний пункт, то рухалися люди. Вночі воюємо, цілу ніч воюємо, до ранку. 24 лютого не було для мене несподіванкою. Я всіх переконував, от місяць перед цим, я всіх переконував, що треба готуватися, тому що буде вторгнення. Все, ну, всі ті події, які відбувалися, те, що доступно було в відкритому доступі інформаційному, те, що там від когось доводилось довідатись, все воно говорило про те, що вторгнення просто неминуче. Тому що в концепцію сучасної російської держави не входить існування незалежної української держави. Вторгнення я зустрів в місті Маріуполі, наш підрозділ якраз там виконував задачі. До мене в кубрик зайшов командир і сказав: «Миколаївич, почалось». Значить, в Маріуполі ми пробули, якщо з початку вторгнення, з 24 по 25 лютого. Ми отримали призначення в місто Сєвєродонецьк і взяли там участь в боях за місто Золоте, за місто Сєвєродонецьк, за місто Попасно, за місто Рубіжне. Ну, звичайно, бої були інтенсивніші, сил у противника було в рази більше. Якщо взяти місто Сєвєродонецьк, Попасно, Рубіжне, то дуже потужний артилерійський пресинг був з боку противника, і було важкувато. Цілком можливо, що моє життя і висіло на волосині. Ну, були такі складні, небезпечні моменти. Я до цього ставлю завжди доволі технічно. Тому що наша професія – захищати батьківщину, це таке наше новітнє українське лицарство. Ми захищаємо свою землю, своїх рідних, свої родини, своїх дітей. Все одно ми переможемо.